Доброго дня! З вами супермаркет «Насіння» і сьогодні ми поговоримо про оригінальну упаковку від компанії «Клоз». На оригінальній упаковці від компанії «Клоз» має бути зазначений логотип компанії, назва, вказано, яка це культура, кількість насіння, партія, маса тисячі насіння, кінцева дата використання. Також має бути зазначено, чим оброблене дане насіння та інформація від постачальника. З іншої сторони упаковки зазначений логотип компанії. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.